Молодь за чисту планету. У Дніпрі двоє учнів ліцею інформаційних технологій створюють шпіона за сміттям. Це GPS-трекінг, який має відслідковувати, куди саме потрапляє сміття з контейнерів та центрів переробки. Зараз юні винахідники працюють над 3D-моделями пристрою та шукають спонсорів, які профінансують проєкт. Спілкувався з хлопцями наш Олександр Тущенко. Ідея відслідковувати, куди саме доставляють сміття, у Андрія та Тараса народилася спонтанно. Хлопці з дитинства привчали сортувати непотріб. Та коли вони завітали до центру сортування сміття і запитали, куди саме доправляють пластик і папір, в інформації їм відмовили. У хлопчиків закрався сумнів, а чи справді сміття переробляється? Ми перевіряємо то, реально ли відбувається саме переробка і так далі, тому що лично у мене є деякі підозріння, що великі компанії, наприклад, можуть це робити для піару, для реклами. Тобто, на самом деле, може не відбуватися сам процес переробки, для того, щоб як-то комунікувати з своїми покупателями, вони просто проводять такі акції. Тож вже два місяці хлопці працюють над концепцією GPS-трекера – пристрою, який має показувати маршрут сміттєвозів та відслідковувати, власне, долю сміття. Кажуть, їхній шпіон за сміттям насамперед призначений для сортувальних центрів. GPS-трекер – це дуже маленьке устройство, там, наприклад, 2 на 5 сантиметров. И оно маскируется под какой-то мусор, под какую-то банку, возможно, под какую-то батарейку, что-то типа такого. И оно просто бросается всем мусором, который мы относим в сортирующие пункты. Оно отслеживает позицию, мы ее просматриваем в реальном времени. Просматриваємо, де закінчується путь GPS-трекера. Таким чином, сподіваються хлопці, їм вдасться визначити ступінь сумлінності пунктів сортування сміття. Зібрані дані потім планують відобразити в застосунку екологічна карта, який також самі і створюють. Багато випадків і громких скандалів в інтернеті по поводу деяких компаній. І тому наші друзі і ми решили заняться этим делом, чтобы понимать, реально ли перерабатывается тот мусор, который мы сортируем, тратим время. Найскладніше ж у проєкті – зробити пристрій настільки міцним, що він міг витримати тонни сміття, доїхати до кінцевої локації та передати інформацію. А ще знайти фінансування на виготовлення трекерів. У середньому один обійдеться 300 гривень. Олександр Тущенко, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».